лише завдяки тому, що такі спільні зусилля було докладено разом з пані Катериною, разом з паном Олександром, спільно з Мадрою, з обласною радою, з міською владою, зробити так, щоб ми стали ближче до людей, щоб людям було комфортно, щоб вони відчували і безпеку, і захищеність, і щоб ті послуги, які надає держава, щоб вони були доступні. Для нас це дуже важливо. Люди – це пріоритет. Коли я кажу про пріоритети, ми ще розуміємо, що в нас є і військові пріоритети. Дуже важливо, щоб коли люди, повертаючись з війни, бачили, що вони не просто так захищають нашу державу, а що ми теж працюємо для того, щоб в них було все краще. Я дуже дякую і передаю слово пані Катерині.